імбирні пряники своїми руками – дійство, яке захопило вихованців інклюзивно-ресурсного центру у селі Мокре Тур'я-Ременківської громади. Три десятки дітей з особливими потребами долучилися до майстер-класу. Кипить робота з приготування тіста. Любите прянички? Так. Добре. От для того нам потрібні такі інгредієнти. Ну давайте, хто? Що це в нас є? Мука. О, молодці. Знаєте. А це що? Цукор. Ви вообще супер. Є. І ти будеш? Масло. Молодець. А це що? Мед. Та ви вообще молодці. Яєчко. Добре. А тут у нас, дітки, імбір. Аліна готує пряники вперше. Каже, подобається, вдома спробує батькам спекти. Досі з міркувань безпеки батьки не дозволяли. А тут процес іде весело та цікаво. Взяли масло, потім насипали сюди сахар, зараз збиваємо. Туди ми взяли муку, розпушуємо, зараз будемо засипати мед. Хочеться смачне. Одна з найменших учасниць Василина вирізає формою фігурки, аби печиво було не тільки смачним, а й гарним. Став медавлене. Давай, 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 старайся. Так, молодець, дуже добре. Тобі? Дуже добре, давай, ще. Працюй. Гарно. Пробуєш витискати ведмедика? Бери формочку ведмедика. Поки печиво випікалося, дітей розважали загадками, рухливими іграми, а далі дружно взялися прикрашати пряники. Валерія символічно обрала жовту і блакитну глазурь. Гарне сердечко, красиво, умне, красиво, яке було сердечко. День відкритих дверей тут організували до Міжнародного дня осіб з інвалідністю. Працівники інклюзивно-ресурсного центру хотіли подарувати свято дітям з особливими потребами. І які ж веселощі без подарунків. Amikor Magyarországon jártam, találkoztam a Mikulással. По дорозі з Угорщини. Я зустрівся із угорським Миколаєм. És azt mondta nekem, hogy Kárpátalján van egy kis falu, ahol van 30 nagyon okos, nagyon rendes gyermek. І він мені прошептав на вухо, сказав, що тут на Закарпатті, у невеличкому селі, є 30 дуже розумних і дуже активних, жвавих діток. Крім позитивних емоцій, усі присутні отримали солодкі презенти від почесних гостей з Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород. Для нас дуже важливо підтримати у цей непростий час, особливо для діток з особливими потребами та їх сімей. Адже сьогодні вони мають можливість поринути у передріздвяну атмосферу, відволіктися від буденності, готувати смаколики до свята і долучатися. Адже ми принесли солодкі подаруночки від Миколая. Сподіваємося, вони порадують діток, відчують святковий настрій. І ще з особливою повагою хочемо висловити гарні побажання для тих педагогів та людей, які тут самовіддано працюють. Бажаємо всім мирного неба чим скоріше, міцного здоров'я, залишатися настільки енергійними і завзятими і робити добру справу. Фахівці закладу тут працюють під таким девізом, доки одні чекають зміни вітру, інші будують вітряки. Очільниця центру каже, чи буде дитина щасливою, повноцінно радіти життю, залежить від людей, які знаходяться поруч. Наш інклюзивно-ресурсний центр зробив комплексних оцінок 79. З них в нас як спецкласи, так і інклюзія. Персонал у поштовному розпису в нас фахівець-дефектолог, фахівець-логопед і медична сестра, реабілітолог, так, і психолог. Важко, тому що починали такими маленькими кроками, знаєте, як незвідану, але якось потихеньку. Головне на даний час, що в нас є основа. І надіємося надалі розвиватися і приносити користь. Створений центр ще в кінці 2021 року, а відкрив свої двері для перших вихованців з 1 вересня 2022. Попри складну ситуацію в країні, заклад довели до ладу, аби діти з особливими потребами могли тут розвиватися під пильним наглядом фахівців. Маємо в громаді 29 дітей, які навчаються у наших закладах разом з асистентами вчителя. Сьогодні вони майже всі тут. Наші угорські партнери подарували нам спеціальний автомобіль для перевезення діток з особливими потребами. Складено графік по всіх навчальних закладах. Двічі на тиждень з кожного навчального закладу діти будуть приходити
спеціалісти комунальної установи будуть проводити заняття. Крім цього, вони виїжджають у наші навчальні заклади, проводять корекційно-розвиткові заняття з нашими дітьми. Будемо це, звичайно, продовжувати. Важко, бо в країні знаходимося в особливих умовах зараз, але завдяки депутатському корпусу сільської ради, завдяки підтримки голови сільської ради, закупили деяке обладнання, трошки навели порядок. Фінансується установа із державного бюджету. Оплата праці персоналу здійснюється за рахунок субвенції. А решту потреб дотує сільська рада. Адже дітям з особливими потребами треба трішечки допомогти розкритися у житті.